Всім привіт! 22 вересня. Заготовка дров на зиму. Так, з вами канал Дядько Роман. А швидко і змінчіть. Оце кучал. Мішки якраз робили самі, бо дорого не хотіли купляти. Купили тільки цього, бо важко робити. А цього вигрузнули, то самі робили. Так, зараз покажу, що тут прицепили. Так, є отакі. Інші є. Коротше, всі підряд. Ось такі. О, грубина отака. Фракціонної муфти в нас немає. Дорого. То ось прямо так. Сильно грубі не беремо, щоб нічого не порвало. І отак помаленьку такими. Не сильно великими. Ляками хвою. Тоже. Якщо попадають, то було вже один раз, що переламало дві хрестовини на кардані зразу. Було вже таке. Ну так сильно грубих немає, щоб прямо знімати. Такі миленькі. Такий крупняк. Без проблем. Це отакий. Видно. Головне, щоб не сильно грубий і без сучків. Якісь будуть як грубші. Так, ось грубше. Принесли трохи. Зараз побачимо, як вони буде жувати. Ось що в нас вийшло за 15 хвилин. Такий прицепчик. Ну, це десь 15 хвилин і прицепчик повний. Оцей. От такий. А, ще рамку самі робили. Це рамку робили самі. І оцього вигрузного. Бо на подачу то купляли і купляли самого блочка оцього. От і все. Такі в нас діла. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, а я пішов далі возити дрова.